Теперішні дані, вони засекречені, а те, що було до війни, точніше, вони спотворені, а не засекречені. Ми підозрюємо, що цифри інші. Ми орієнтуємося на цифри до 2014 року, які десь приблизно відображають і теперішній стан. 50% бюджету Російської Федерації – нафта, 25% та, що продається назовні, 25% російського бюджету – газ, 10% – це корисні копалини, включно з деревом, тобто сировина природня. І ще відсотків 3-5 – торгівля зброєю, ну і решта там вже копійки пішли. Тобто Росія щось виробляє, ну крім перерахованого вами, це 15%, щось вона виробляє? Ну, зброя, там якась там ще щось трошки. Ну, це зовсім окремі відсоточки, зовсім окремі. Там фактично, ну, якась десь, може, сільгоспродукція, хоча там дуже мало. І, ну, до речі, вона один із найбільших виробників зерна. Так, після Єгипту, здається. Так. Там десь тобто, в принципі, вона щось експортує, але це не має жодного значення для Росії. На тлі цього. Так, тобто, просто перестаньте купувати нафту в Росії, і Росія, вона рухне як держава. І оті сотні поневолених народів, ще якщо їх підштовхнути, трошки допомогти, пояснити і дати трошки копійок, вони просто розбіжаться на всі боки. Ваш прогноз, така теж експертна оцінка. Якщо уявіть собі, що таке блокування повне економічно відбулося, ну тобто ембарго, ну, на кшталт Рейгановського, ну, того, через яке саме Радянський Союз було зруйновано. На скільки років вистачить запасу? Тут треба враховувати, ну, звичайно, абсолютного блокування, ну, в реальності його не може вийти, тому що десь приблизно 700 мільярдів золотовалютних резервів, вони в різних активах, вони в різних країнах, вони в різних цінних паперах, у золоті. Тобто, розумієте, уявити одномоментне повне блокування всього цього дуже важко. І, до речі, ви знаєте, за останні дні Росія почала різко скидати всі свої доларові запаси. А що це означає? Вони бояться санкцій Сполучених Штатів, раз. Вони бояться блокування цих цінних паперів. Можливо, готуються до акту чергової агресії, після якого буде чергові санкції. Можливо, ну це дуже теоретично. Тобто, звичайно, вони намагаються уникнути от саме відповідальності з точки зору міжнародного права як агресора. Таким чином вони намагаються вийти на євро, яке їх поки що шанує Німеччина, там Франція, так? Вони намагаються вийти на юань, вони намагаються свій рубль десь там тримати, а долар вони будуть скидати. Все, що в них є в доларі, вони його зараз перепродають, віддають, міняють форми валютності, скажімо так. На скільки років їх вистачило, знову ж таки, пам'ятаєте, коли почалося в 2014 році, всі експерти чомусь говорили про 3-4 роки. Ви знаєте, можливо, враховуючи, десь воно так можливо і було б. Тобто вони протрималися б. От років 3-4 протрималися б. А що було б далі, якби в них не купували нафту? Ну, фактично, вже на другий рік почалися б злидні. Тобто це були б дійсно картки. І почнеться теж поступовий процес. Почнеться занепад в різних галузях. Звичайно, звичайно. Розруха почнеться менше фінансуватись регіони, які почнуть згадувати про свою національну самоідентичність. Армія, звичайно ж, буде менше фінансуватися. Поліція, яка дуже велика спецслужба, які більше за радянські часи просто... Потім у якихось національних округах з'являться свої власні лідери, власні якісь там військові чи парамілітарні формування. Можливо, якась військові частини відмовляться служити. Тобто це процес, він відомий у всьому світі як державна деградація через відсутність централізованого фінансування. Тобто, якби, звичайно, це все зробити, ну, знову ж таки, членам НАТО варто було перестати, просто припинити купувати нафту. І це вже був би такий удар. І навіть якби воно залишилось так, як є, то принаймні Європа і члени НАТО уникли б можливих цілком вірогідних наступних актів агресії, які зрештою могли б привести і до Третьої світової війни.